Зробити читання потребою підлітків, розвивати креативне мислення та вміння долати свої страхи через казку. На казка-фесті побували наші кореспонденти. На акторському майстер-класі діти жваво удають з себе різних тварин. Из корабля выползло очень много маленьких симпатичных черепашек. Они очень медленно ползут. Медленно. Летит чайка, черепашки прячутся в панцирь. Таким чином, каже викладачка акторської майстерності, дітям легше відкритися і зблизитися. Ми перевоплощаємося в різних животних, ми дуже багато ігор на партнерство. Вот, ізучаємо своє тіло, звучимо, мичимо, бігаємо, пригаємо, ричимо. Тобто акторськи прокачуємося немножечко з допомогою ігри. Казка-фест задумувався як проєкт, який допоможе дітям подолати стрес. Як це робити, дітей та батьків вчили за допомогою казок. Для каждой ситуации подбирается сказка, либо сказочный сюжет, в котором действуют персонажи. Они попадают в определенную ситуацию. И вместе с ребенком эта ситуация проигрывается. Таким образом, ребенок может понять, как в данной ситуации можно поступить в реальной жизни. Адаптовані для дітей різного віку казки показували із імпровізованої сцени. Сюжет доволі простий. А от над програмою працювали професійні психологи. І теми тут усі з життя. Поиск друзей, страхи, выход из зоны комфорта, ну вот эти первые пробы, когда ребенок пробует чего-то, чего никогда не пробовал. Вот маленькая улитка, оказывается, может путешествовать вместе с китом по всему миру. Щовихідних – окрема тематика. Протягом 5 уікендів гостів Фельдман-екопарку відвідали літературні читання, книжковий ярмарок, театральні вистави, майстер-класи, квести та концерти на відкритому повітрі. Фестиваль пройшов за підтримки Українського культурного фонду. Фестиваль уникален тем, что он популяризует украинскую книгу. Мы добавили туда очень интересные вещи свои, которые разрабатываются у нас в Центре психосоциальной реабилитации детей. Это казкотерапия, это психосоциальная реабилитация с использованием такого ресурса, как чтение. Загалом на Казці Фест побували більше 200 тисяч людей. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.